Предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній прибув з візитом на Закарпаття. До слова, це перший офіційний приїзд на Срібну землю. Зустрічали поважного гостя символічно біля знаку Ужгород на в'їзді до обласного центру краю. Представники Закарпатської єпархії ПЦУ на чолі з владикою Варсунофієм, а також громадськістю та журналістами. І на запрошення наших владик сьогодні маємо можливість відвідати цей прекрасний край, де ми будемо зустрічатися із студентами, викладачами Національного Ужгородського університету, будемо мати зустрічі з військовими, з лікарями, тобто підносити молитви, освячувати храм в місті Хуст. Цей непростий час і пробувань війною ми повинні надихати і підбадьорювати один одного. Я відвідую всі регіони України нещодавно. Минулого тижня був і в Харкові, і в інших, в Сумській, в Одеській, в Запоріжжі. Протягом цих місяців відвідав всі східні області, і тому для мене приємно, що я зможу помолитися і тут разом з нашими вірними православними українцями за перемогу України і утвердження в Україні справедливого миру. Три дні з 24 по 27 жовтня триватиме поїздка митрополита Епіфанія Закарпаття. Програма насичена як молитовними, так і світськими заходами, які очолить блаженніший. Будемо тримати вас в курсі. Податкова служба має намір посилити контроль за громадянами України та бізнесом, прагнучи отримати доступ до інформації про банківські рахунки фізичних та юридичних осіб. Про це повідомила народна депутатка Ніна Южаніна. Вона зазначила, що один із пунктів національної стратегії доходів передбачає надання податковій службі доступу до даних про банківські рахунки громадян України. Це означає, що Державна податкова служба планує отримувати інформацію, що становить банківську таємницю клієнтів банків, які не перебувають під податковими перевірками. Також Южаніна з посиланням на лист НБУ повідомила, що в Національному банку наголошують про наділення чинним законодавством податкових органів усіма необхідними повноваженнями для отримання потрібної інформації. Крім того, у листі НБУ було зазначено, що розширення прав податкової на доступ до банківської таємниці без вагомих підстав може негативно позначитись на рівні імплементації законодавства Європейського Союзу. У Верховній Раді 23 жовтня зареєстровано проєкт постанови про прийняття за основу законопроєкту щодо створення в Україні кількох нових органів, які будуть займатися демографією. Так, парламентський комітет з питань гуманітарної політики, який очолює Микита Потураєв, рекомендував до прийняття законопроєкт про створення в Україні нового Міністерства демографії та діаспори і на додаток окремої державної установи Фонду відновлення демографічного потенціалу. Одним з завдань Фонду відновлення демографічного потенціалу буде забезпечення міграційного переросту населення, в першу чергу за рахунок стимулювання українців, які проживають за кордоном, до повернення в Україну. В свою чергу, Міністерство демографії займатиметься організацією заходів з популяризації програм стимулювання іноземних українців до повернення в Україну, а також різними дослідженнями. Фінансова підтримка військових формувань, сімей загиблих, а також потребуючих містян. Затвердження та внесення змін до низки програм соціально-економічного життя міста. Бюджетні, майнові та земельні рішення. На засіданні чергової сесії Ужгородської міської ради зібралися депутати. На порядку денному понад 7 десятків питань. Про результати роботи депутатського корпусу, сесійної зали детальніше Ірина Ковальчук. 4,5 мільйони гривень з бюджету громади направили на підтримку військових. Це традиційне рішення депутатського корпусу Ужгородської міської ради, яке підтримали на черговій сесії. Розглядалися адмінпослуги, які надійшли до Ужгородської міської ради через Центр надання адміністративних послуг. Це і містобудівна документація, і в частині там затвердження, поновлення договорів оренди, актів постійних користування і тому подібного. Тут також було внесено зміни до деяких програм підтримки військових, проголосовано одноразову матеріальну допомогу мешканцям міста, проголосована допомога нашим військовим, і це ми робимо кожну сесію.
Власне, сесія пройшла продуктивно. Також виділили кошти на допомогу сім'ям загиблих героїв та потребуючим містянам. У нас є програма, називається «Добра справа». Це до нас звертаються малозабезпечені наші жителі міста або жителі міста, які мають важкі захворювання і які не мають можливості з власних коштів зібрати кошти на дороговартісне лікування або на ліки. Тому це 1 100 000 гривень ми сьогодні передбачили саме на цю програму «Добра справа» для жителів нашого міста. І понад 1,5 мільйона ми сьогодні передбачили для підтримки сімей, в яких загинули наші герої, військовослужбовці. Понад 223 мільйони гривень бюджетних коштів спрямували на комунальне підприємство «Водоканал Ужгород». КП «Водоканал» згідно технічних умов один із забудовників за власні кошти змонтував систему водопостачання, водовідведення. Після її здачі в експлуатацію він її передає для обслуговування КП «Водоканал». Саме на цю суму збільшується статутний капітал цього підприємства. Тому це технічне питання, це не йде мова про виділення коштів. 32 мільйони гривень виділили на придбання нових електробусів комунальному підприємству «Ужгородський муніципальний транспорт». Розглянули багато звернень щодо надання там викупу земельних ділянок, продовження оренди земельних ділянок, там приватизація земельних ділянок. Ну, це такі типові рішення, які кожного разу сесія міської ради приймає. Були рішення не прийняті в зв'язку з тим, що були певні зауваження чи департаменту правового забезпечення чи відділ землекористування. Тому рішення, які були обговорені, не було до них зауважень, вони були підтримані. І до яких були зауваження, вони були відхилені або відправлені на доопрацювання. З почестями провели на заслужений відпочинок Марію Забруцьку. Чемпіонка України з велоспорту 40 років пропрацювала на стадіоні «Авангард». За вагомий внесок у розвиток фізкультури і спорту відзначили грамотою міськради дворазову срібну призерку чемпіонату світу серед дорослих та юніорів до 18 років із сумо у вазі понад 75 кілограм у Польщі Валентину Лещинське, а також ученицю 9 класу Ужгородського ліцею імені Гринджі Донського Олександру Гапоненко за перемогу на всеукраїнському етапі та здобуття почесної відзнаки на міжнародному етапі Олімпіади геніїв. Призупинення процедури бронювання, яке розпочала влада, може негативно позначитись на аграрній галузі та всій українській економіці. А також може спровокувати зростання цін на продовольство через те, що дефіцит працівників не дасть аграріям провести сезонні роботи. Про це заявив президент Української аграрної конфедерації Леонід Козаченко. Крім того, він зауважив, що зараз аграрії мають значний дефіцит персоналу, а зупинка бронювання може ще більше погіршити ситуацію. Нагадаємо, що Кабінет міністрів до 15 листопада призупинив процедуру визначення підприємств критично важливими, що дозволяє їм бронювати працівників від мобілізації, а також доручив переглянути раніше ухвалені рішення про бронювання. Крім того, можливість бронювання військовозобов'язаних працівників від мобілізації на порталі «Дія» призупинили й для тих підприємств, які вже отримали статус критично важливих. Закарпатська прокуратура першою повідомила про працівників з інвалідністю. За наданою інформацією, станом на сьогодні в її апараті прокурори не отримують пенсії через інвалідність. Загалом у відомстві, включаючи апарат прокуратури та 5 окружних прокуратур, працює 289 людей, з них 211 – це прокурори. З цієї кількості групу інвалідності мають 5 прокурорів в окружних прокуратурах області, 4 рядові прокурори та 1 начальник відділу, серед них 2 жінок. З них 2 прокурори мають інвалідність з дитинства, 3 – набуту інвалідність за загальними захворюваннями, розповіли в прокуратурі. Пенсії за вислугою років отримує 41 прокурор. Закарпатська прокуратура передала всю інформацію про пенсії до Офісу генерального прокурора, який проводить службове розслідування. Про використання електрики для опалення помешкань та тарифної політики на електроенергію за умови оформлення тарифу на електроопалення говорили днями на брифінгу в Ужгороді. Який наразі тариф на електроопалення та як платити менше – дивіться у сюжеті. Температура повітря пішла на спад. В Україні вже розпочинається опалювальний сезон. До тепла підключаться об'єкти соціальної інфраструктури. Починають гріти свої помешкання і жителі краю. Тим часом в обленерго нагадують жителям про можливість отримати знижений тариф для електроопалення. Споживач має цю свою електроопалювальну установку ввести в експлуатацію. Після введення в експлуатацію він вносить зміни в технічний паспорт на житловий будинок. Після чого подати до нас в Закарпаття обленерго або, якщо це інший ОСР на території Львівська залізниця, він має написати заяву, до нього додати технічний паспорт,
копію проекту, ну, там інші документи, такі як витяг з реєстру і все остальне. І ми внесемо зміни в паспорт точки розподілу. Диференційованими тарифами на електроенергію під час опалювального сезону можуть скористатися індивідуальні та колективні побутові споживачі, які проживають в житлових будинках, обладнаних лише електроопалювальними установками, за умови відсутності іншого виду опалення у помешканні. В період з 1 жовтня по 30 квітня у таких споживачів, яких встановлений статус тариф електроопалення, у них буде тариф 2 гривні 64 копійки. Але хотіли звернути увагу, що цей тариф буде в тих споживачів, які протягом місяця спожили до 2000 кВт-годин в місяць. Тобто, якщо споживачі будуть споживати більше 2000 кВт-годин в місяць, тобто, наприклад, 2500, то відповідно весь обсяг, всі 2500 будуть пораховані по тарифу 4,32. Зниженим буде і тариф на нічний період часу для тих мешканців, що мають двотарифний лічильник. І електроопалення можливе з двозонним лічильником, то це ще більша економія, бо тариф з 23-ї вечора до 7-ї ранку, він самий дешевий, 50% від вартості. І просто маючи двозонний лічильник без електроопалення, це так само економія. Тому споживачі можуть, там, звернувшись до нас там, у сервісні центри, у кожній філії, в кожному районному центрі є центр надання послуг, центр обслуговування. І споживач, прийшовши туди, може просто замовити послугу з улаштування вузла обліку. Більше 6000 абонентів на Закарпатті вже мають пільговий тариф електроопалення. Звернутися в обленерго повинні і мешканці негазифікованих будинків. Статус негазифікованого будинку, такого вже тарифу немає. Є виключно тариф електроопалення, який необхідно заново отримати, виконати ті рекомендації, які прописані в алгоритмі, які зазначив Іван Михайлович. І після того, як вони внесуть зміни в паспорта точки розподілу, ми автоматично цю інформацію отримуємо і застосування тарифу відбувається автоматично. Тобто, якщо споживач привів документи у відповідність, статус тарифу електроопалення встановлюється автоматично. У разі перевищення споживання до 2000 спожитих кіловат на місяць економний тариф не діє тільки на період перевищення. Тариф вже буде діяти протягом опалювального сезону з 1 жовтня 2024 року по 30 квітня 2025 року. На Закарпатті троє підлітків зґвалтували 14-річну дівчинку. Подія трапилася влітку 2021 року. Втім, суд виніс вирок по справі лише зараз. Адвокати потерпілої припускали, що обвинувачені намагаються уникнути покарання через мобілізацію за сприянням Обухівського РТЦК. Однак Міноборони спростували інформацію про мобілізацію до ЗСУ підозрюваних у зґвалтуванні неповнолітньої на Закарпатті. Незважаючи на їхні звернення до Обухівського РТЦК та СП для проходження військової служби за контрактом, їм було відмовлено через наявність інформації про їхню можливу причетність до кримінального правопорушення, йдеться в заяві Міноборони. Для всебічного, повного та об'єктивного з'ясування обставин цієї справи Міністерство оборони направляє головну інспекцію МОЛ для детальної перевірки діяльності Обухівського ТЦК та СП. У разі виявлення ознак вчинення кримінального злочину матеріали будуть передані до ДБР. 23 жовтня відбулися 5 торгів земельного банку, де було продано земельні ділянки в Закарпатській області на загальну суму 653 тисячі 900 гривень. Загальна площа земель склала 65,8 гектарів, а за лоти змагалися місцеві фермери та аграрні підприємства. Про це повідомив міністр аграрної політики Віталій Коваль. Ціна за гектар землі в результаті торгів сформувалася на рівні 9 937 гривень. Найдорожчою стала ділянка площею 29 гектарів, вартість якої зросла у 26 разів – з 13 тисяч до 362 тисяч гривень. Таким чином, вартість одного гектара на цій ділянці склала 12 481 гривню. Очікується, що економічний ефект від цих аукціонів складе близько 784 тисяч гривень з ПДВ. Після підписання договорів суборенди з ТОВ «Державний земельний банк» і сплати повної вартості лотів, учасники отримають право користування ділянками на 14 років.
Від цього тижня у центрі надання адміністративних послуг Хуської міської ради запроваджується електронна черга. Громадяни можуть прийти до ЦНАПу, зареєструватися та отримати номер, що дозволить уникнути живої черги та дасть можливість відвідувачам спланувати свій час та отримати необхідну послугу. Більше про алгоритм роботи електронної черги та її переваги у наступному сюжеті. Обрати заздалегідь зручну дату і час візиту, аби отримати необхідну послугу. У Хуському центрі надання адміністративних послуг запроваджують електронну чергу. Ми запровадили з сьогоднішнього дня, вона буде працювати в тестовому режимі. Ну, в основному це йти в ногу з часом. Тобто, зачасту клієнти або відвідувачі наші очікують визову адміністратора. Кожен адміністратор має якісь специфіку своєї роботи, тобто вони надають або весь спектр послуг, які, або є такі, що надаються окремими спеціалістами. Наприклад, управління соціального захисту, де оформляють більшість людей пільги. У нас є 3 робочих місця, вони відносяться до управління соціального захисту населення Хуської територіальної громади. Місцевий ЦНАП обслуговує населення всієї громади. Щодня до центру навідуються близько 100 відвідувачів. Тому електронна черга дасть можливість адміністраторам розрахувати час на обслуговування громадян. Електронна черга нам вирішить цю проблему в основному з розподілом людей по робочих місцях. Тепер людина буде мати собі чек, талон адміністратора свого робочого місця, буде виконувати виклик, табло електронної черги буде відображати номер клієнта, відвідувача, який має підійти, до якого робочого місця. Алгоритм дій для отримання талону наступний. На даний момент сама реєстраційна стійка знаходиться біля рецепції ЦНАПу. Це для зручності зроблено для часу, для періоду тестування. Якщо людина хоче і знає, які конкретно їй треба послуги, вона може підійти і вибрати собі послугу. Архітектура, земельні питання. Зараз в тестовому режимі розділено на 9 блоків. Людина підходить і вибирає собі, наприклад, питання там реєстрації місця проживання, те, що найчастіше підходить. Отримує талон. Після отримання реєстраційного номера громадян чекає, поки він з'явиться на інформаційному табло, та підходить до адміністратора, де профільний спеціаліст надасть необхідну послугу. Буде дуже зручно, тому що дуже скоротить нам час. Не буде так накладно людям в очікуванні. На даний момент у нас можна отримати талончики в ЦНАПі, але щоб скоротити час, відвідувач може замовити собі талончик особисто через телефон або через будь-який комп'ютер, що дуже нам спростить роботу і час клієнтів. Серед найпопулярніших послуг, за якими звертаються громадяни, є реєстрація місця проживання, оформлення паспорта громадянина України та документу для виїзду за кордон. Також до затребуваних відносяться і послуги соціального спрямування. Найчастіше у нас паспортні послуги часто соціальних питаннях, так. Дуже багато людей і такий насичений поток клієнтів, а також то різні земельні. Досить часто звертаються по земельних питаннях до нас. Також зареєструватися до ЦНАПу громадяни можуть і через веб-портал адміністративних послуг та отримати свій талон онлайн. До місцевих бюджетів Закарпатської області упродовж 9 місяців 2024 року сплатили майже 15 мільйонів 93 тисячі гривень туристичного збору. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року надходження цього податку зросли на 1,4%. Про це інформує прес-служба ГУДПС у Закарпатській області. Протягом січня-вересня більшу частину збору сплатили фізичні особи – понад 8,5 мільйона гривень. Юридичні особи спрямували до місцевих скарбниць майже 6,6 мільйонів гривень. На війні з російськими окупантами загинув 38-річний захисник зі Сваляви Андрій Павлишинець. Закарпатець Андрій Павлишинець захищав батьківщину з 2014 року, брав участь у боях за Донецький аеропорт та Дебальцеве. Загинув захисник 23 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання. Вдома у загиблого залишилася дружина, маленький син та донька. Редакція телеканалу «М-Студіо» висловлює щирі співчуття рідним, близьким та побратимам полеглого захисника. Вічна пам'ять та вічна шана герою, який віддав життя за кожного з нас.
Гуртожиток комунального закладу «Берегівський професійний ліцей сфери послуг» ЗОР переоблаштовують для потреб ВПО. Будівля на 65% готова для нових поселенців. Про це повідомляють благодійні організації. Загалом тут зможуть проживати майже 200 осіб. Перший поверх обладнають для людей із особливими потребами. Також передбачені дитяча кімната та інформаційні простори для функціонування хабів. У чотириповерховій будівлі 64 кімнати. На кожному поверсі передбачені душові, санвузли та просторі кухні. Заплановано встановити ліжка, стіл, тумби та шафу-пенал для кімнат. Уже спроєктовано та виготовлено столи, мийки, стелажі. Закуплено холодильники, витяжки та мікрофольовки, які згодом будуть установлені. Зазначається, що усі роботи будуть завершені до кінця року задля найскорішого забезпечення житлом переселених українців. У Свалявському ЗЗСО номер 1 проходить тиждень мистецтва та юнацької книги. Учні школи беруть участь у майстер-класах із малювання, музичних вікторинах та співочих конкурсах. На одному з таких занять побували і наші журналісти. У Свалявському закладі загальної середньої освіти номер 1 проходить тиждень мистецтва та юнацької книги. Його метою є створення передумов для виявлення творчих здібностей та художніх навичок учнів, їх культурний розвиток. У рамках цього тижня у нас заплановано дуже багато різноманітних заходів. Ми вже провели художню майстерню, де діти малювали палітру художника і виявляли свої, знаєте, такі різні думки. Ми навіть не думали, що так красиво вони можуть зобразити палітру художника. Сьогоднішній день – це у нас день музики в нашому закладі. Сьогодні наші діти співають. З самого ранку вони танцюють під музику. Завжди у нас середа – це рухлива середа для маленьких. А дорослі завжди в середу у нас співають, співають на сцені, яка у нас є. Ну і мені захотілося зробити такий маленький захід, який би показав, що музика є завжди з нами, вона вічна. Учні беруть участь у майстер-класах із малювання, музичних вікторинах та співочих конкурсах. На одному із занять школярі дізналися про особливості музики та про вплив мелодії на емоційний стан людини. Вона дуже сильно впливає на наші почуття та емоції. А звичайно, без емоцій людина жити не може. І вони повинні бути позитивні. І тільки-тільки позитивні. А ми, як педагоги, повинні вчити дітей бути позитивними, з позитивними емоціями та завжди з хорошим настроєм. У рамках тижня мистецтва та юнацької книги для школярів проводять цікаві інтерактивні заняття та позакласні заходи. Дуже цікаво, ми не очікували, що нам це наша вчителька з біології підготувала такий захист, типу, що ми співали самі. Ну, дуже класно було і цікаво. Говорили ми багато про мистецтво, про музику, розглядали стилі музики. Було дуже цікаво і спостерігати за тим, як музика міняє наші емоції, як ми круто провели час і круто поспілкувалися з нашими однокласниками. Мистецтво робить світ людей прекрасним, живим і яскравим. Воно допомагає людині розкрити приховані природні таланти, показати свої вміння, висловити душевні переживання чи задовольнити свої естетичні потреби, каже Клара Стегура. Нехай будуть у вас світлі дні, але коли у вас будуть дні проблемні, нехай вас завжди супроводжує музика. Музика доброму, музика журбі, музика в радості, музика в надії. Очікувані, і це дуже-дуже важливо, тому що музика нас супроводжує щодня і допомагає нам переживати наші будні, які би вони не були. Тиждень мистецтва та юнацької книги стане своєрідною акцією із популяризації надбань національної та світової культури і сприятиме поглибленню інтересів молоді. У Мукачеві впроваджують безкоштовне харчування для школярів. Зараз у школах Мукачевської громади безкоштовно харчуються 2159 учнів перших 11 класів з числа пільгових категорій, зазначили на сторінці міської ради. Інші діти наразі харчуються за гроші батьків. Це близько 50 гривень на день. Згідно з новою урядовою нормою, безкоштовним харчуванням потрібно забезпечити ще понад 3 тисячі школярів перших 4-х класів. Для цього до бюджету громади внесли зміни. На харчування додали понад 8 мільйонів гривень за рахунок держбюджету. Наразі будуть оголошені публічні закупівлі, переможці яких забезпечуватимуть харчуванням у школах. Безкоштовні обіди для школярів будуть доступні вже на початку листопада.
За сприяння благодійних та громадських організацій Рахівський медичний заклад отримав значну гуманітарну допомогу. Основною частиною цієї допомоги стало надання 14 сучасних медичних ліжок. Дані ліжка дозволяють медичному персоналу забезпечити пацієнтів максимальною турботою, надаючи можливість легко змінювати положення тіла, зменшуючи навантаження на окремі частини тіла, що є важливим для профілактики пролежнів та інших ускладнень. Крім того, ці ліжка мають бокові поручні, які забезпечують додатковий рівень безпеки та допомагають уникати випадкових падінь. Мукачівці створюють міні-книгарню для поранених військових. Учасники читацької спільноти передали книжки в госпіталь та обговорили плани подальшої співпраці з місцевим капеланом Павлом Сосницьким. Потреба у книгах є завжди, тож небайдужих закликають долучатися і передавати книги для тих, кому вони можуть стати корисними і потрібними. Подробиці за мить. Мукачівці створюють міні-книгарню для поранених військових. Учасники читацької спільноти вирішили підтримати наших захисників та зібрати для них книги українського видання, починаючи від класики, закінчуючи новітніми авторами. Наша спільнота велика, налічує багато книголюбів. І ми думали про те, як можемо допомогти також нашим захисникам. І тоді ми мали контакт з капеланом Павлом Сосницьким, який сказав про те, що потреба в книжках є, тобто і волонтери про це говорять, тому що дуже важливо також і духовно підтримувати захисників. Вже передали книжки в госпіталь та обговорили плани подальшої співпраці з місцевим капеланом Павлом Сосницьким, каже пані Валерія. Захищати нас ідуть люди також, які мали теж певні вподобання, такі високоінтелектуальні. І для них важливо, по-перше, займатися тим, чим вони люблять. По-друге, часто в книгах ми можемо знайти відповіді на питання, які нас турбують, або просто відволіктись, або, можливо, просто, не знаю. Ми вважаємо, що книги врятують цей світ. Цією ініціативою хочуть підтримати військових, щоб під час проходження реабілітації та лікування вони мали змогу почитати гарної літератури та покращити свій психологічний стан. З весни ми збираємо книжки в Мукачівському книжковому клубі. І коли назбиралася певна кількість книг, ми вирішили їх нарешті передати в госпіталь, тому що там є дійсно така потреба. Там зробили такі книжкові полички, де ті захисники, наші захисники, які там лікуються, можуть взяти книжку, почитати. Наразі збирають літературу для військовослужбовців, які перебувають на реабілітації. Проте надалі планують розвивати проєкт та влаштовувати для захисників майстер-класи. Це теж, мені здається, свого роду як соціалізація, це таке психологічна підтримка, тому що зараз дуже багато, до речі, книжок пишуть про війну, можливо, захисники знайдуть щось те, що їм відгукнеться. Інший варіант – це просто почитати щось абсолютно інше і відволіктися від там певних негативних думок. Потреба у книгах є завжди, тож небайдужих закликають долучитися і передавати книги для тих, кому вони можуть стати корисними і потрібними. Спільний проєкт Хуської громади та польської гміни Лєско «Охорона водних ресурсів через розвиток каналізаційної інфраструктури у боротьбі за чисте довкілля» став одним із переможців програми «Інтерегнест Польща-Україна 2021-2027» за пріоритетом довкілля. На реалізацію проєкту Хуська громада отримує понад 1 мільйон євро – 10% співфінансування від Хуської міської ради. За грантові кошти в місті Хусті вдасться збудувати понад 3 кілометри каналізаційних мереж, проведуть капремонт каналізаційно-насосної станції та забезпечать водовідведення майже 500 споживачів. Роботи планують розпочати навесні наступного року. Фортецю Невицький замок передали з власності Закарпатської обласної ради до Оноківської сільської ради. Про це повідомляють на сайті сільради. Очільник Оноківської сільради Євген Лейба розповів, що для громади підписання договору оренди із Закарпатською обласною радою – це знакова подія. Адже 9 років замок був у підвищеному стані. Навколо нього були юридичні колізії та соціальні непорозуміння. Але цей день настав, і зі всієї сторони, виконуючи обов'язки Оноківського сільського голови, пообіцяв зробити все для того, щоб фортеця була в належному стані та приваблювала до себе туристів.
З 2025 року пасажирські поїзди з Ужгорода вже зможуть курсувати по колії Євростандарту у Братиславу, Прагу, Відень, Дерезден та Бухарест, заявив директор департаменту стратегії та трансформації АТ «Укрзалізниця» Олег Яковенко. Загалом прокладання євроколії на дільниці ЧОП-Ужгород планують закінчити на початку третього кварталу 2025 року. Наразі триває активна фаза будівництва євроколії між ЧОПом та Ужгородом. У рамках цього проєкту «Укрзалізниця» перекладає широку колію, вирівнюючи її на перегоні Струмківка-ЧОП, де в подальшому також паралельно буде укладена євроколія. Вже перекладено 3,5 кілометрів колії з 8,3 кілометрів необхідних. Ці роботи планується завершити цього року. Крім того, відремонтовано міст і триває оновлення відповідних комунікацій. Між Ужгородом та ЧОПом будуть функціонувати дві паралельні колії – широка та євроколія. Загальна вартість проєкту – 1,3 мільярда гривень. Такими побачили основні події 24 жовтня журналісти М-Студіо. Для вас працювала Тетяна Бессонова. Дякую за увагу. До зустрічі на цьому ж каналі.